Всім привіт! Мене звати Артем Кирьовка, а це Ліверава Open. І вже, до речі, третій. Сьогодні прийшло дуже багато людей. От, і саме тому ми вирішили цю зустріч записати на YouTube, щоб інші кілька мільйонів змогли передивитись це відео. Ну, власне, сьогодні мова піде про Ліверава. Це твій власний всесвіт. Я розповім, звідки він починався. Йо! Значить, це Всесвіт. Він виглядає саме таким чином. Це якісь галактики, зірки, от гравітаційні поля. Все це якось якимось чином пов'язане один з одним. А це інтернет. Він також має дуже подібну структуру. А сервера також поєднані один з одним. І між ними теж існують певні взаємозв'язки. Інформація кочує з одного місця в інший. І вся ця павутина. Весь наш світ просто отак оминає. За одну хвилину у всьому інтернеті відбувається безліч різних подій. Це шалені потоки інформації, це 700 тисяч запитів у Google, це близько 370 тисяч хвилин розмов у Skype, це близько 700 тисяч статусів, оновлений статус на Фейсбуці. І ще безліч різних подій, які важко навіть просто уявити своїм мозком. І все це людина має фільтрувати через себе, пропускати, а потім якимось чином орієнтуватися у цьому шаленому потоку інформації. Власне, ця проблема і полягла в основу Ліверава. Яким чином людині зорієнтуватися у цьому шаленому потоку інформації? Яким чином зробити так, щоб у будь-який момент людина мала змогу знайти саме ту інформацію, яка їй потрібна саме зараз, саме тут і у будь-якому місці? От таким чином і народилася концепція. Ця концепція полягає в тому, що вся інформація зберігається у вигляді нейронів. Що це таке, я поясню зараз. Не перемикайте. Власне, нейрон. От так він виглядає у справжньому світі. Це дослідження науковців. От. Це іде, власне, нейрон. Нейрон – це нервова клітина. От. А від нього відходять різні дендрити. Також у нього є аксон. Інформація у людському мозку саме таким чином блуждає від одного нейрону до іншого. І от поки людина мислить, якимось чином ідуть ці електричні розряди. Певну аналогію ми хочемо втілити саме в Ліверава. Ну, так виглядає ціла нейронна мережа. В людському мозку я минулий раз трошки насправді помилився, тому що вважав, що їх близько 10 мільярдів. Їх ще більше. От, їх ще більше, і в залежності від того, який людини мозок, ну, наприклад, от такий. От, тут, можливо, там десь 10 мільярдів. От. А от в такому мозку, можливо, і 100 мільярдів. Хто його знає? Скільки там їх точно? Я особисто не рахував. Проте, вся ця маса нейронів якимось чином намагається у себе помістити цілу модель Всесвіту. От саме ту, яку я показував на першому слайді. Оця велика-велика така якась простір, який людина намагається усвідомити. Так от, Ліверава – це спроба змоделювати процес мислення людини в електронному вигляді. Ліва – права. Ліва частина – права частина. Або ще так. Саме так я інколи пояснюю людям, що таке Ліверава. Це ліва рука, права рука. Забрали одну букву «П» та отримали Ліверава. Так от, нейрон – це елементарна одиниця інформації. Це, власне, є атом Ліверава. Ну, от якось він таким чином зображений. Але які вони бувають? Який зв'язок між тими біологічними нейронами і тими нейронами, які є в Ліверава? Нейрони можуть бути текстові. Ну, якийсь такий текст, дуже знайомий всім лорем, іпсом, доларс, цитамет і так далі. Це може бути зображення. Ну, всім, напевно, відома ця дуже
талановита робота, не знаю кого, не знаю де, але от якісь наскальні такі зображення, де перші люди намагалися якимось чином зображити ту дійсність, в якій вони жили. Аудіо. Це можуть бути також звукові файли. Все це можна в будь-який момент програти. Або навіть відеофайл, який ми можемо подивитися. Або це може бути лінк. Тобто будь-яке посилання в інтернеті. Це може бути також готова карта. І ще багато різних. Ну, так виглядає дуже проста форма додавання цих нейронів. От, власне, щоб поєднати один нейрон з іншим, ми ввели ці терміни – ліва і рава. Тобто ліва частина асоціації і права частина асоціації. Таким чином, ми можемо сюди, знов-таки, додати зображення, іншим може бути текстова інформація. Це чимось нагадує ті теги, які так широко використовуються зараз у блогах, в тому ж самому Gmail і безліч інших сервісів. Але тегами в Liberal може бути будь-що. Це може бути і картинка, і відео, і всіляка інша інформація. Тепер перейдемо до нейронінгу. Власне, нейронінг – це той процес, який дозволяє нам поєднувати одні нейрони з іншими. Це чимось нагадує таке себе транспортування свого знання в електронну форму. І навпаки, коли нам потрібна якась інформація, ми можемо її звідти дістати дуже швидко. Це ми можемо робити з допомогою ноутбуку, планшету або смартфону. Власне, всі ці три пристрої, вони роблять людину абсолютно мобільною. Тобто, де б вона не була, вона постійно зможе отримати доступ до своїх таких впорядкованих знань. Так, персональна база знань, яка завжди поруч. І це фантастика. Саме так виглядає профіль нейрону. Тобто всі ті інші нейрони, які ми додаємо, вони певним чином об'єднуються на профілі і систематизуються по типу інформації і, в принципі, по будь-яким іншим критеріям, які ви самі собі задасте. В даному випадку це якісь зображення, посилання, телефон, текст, тобто можна все це розширювати. О, так. Трошки дивна тема, але саме таким чином можна навіть познавати себе. Деякі люди для цього медитують. Вони сідають у подібну позу. Отак, якось. Да, вони сидять, намагаються зупинити свій потік думок. От, і спіймати саме те, от, про що вона думає. Інколи це дуже важко. От, можливо, для цього використовувати Liberal і вивчати себе. От якась така дивна картина, але кожна людина намагається зрозуміти себе. І це дуже важко їм. Отже, Liberal як дзеркало свідомості відображає ті думки, які от плинуть у нашому мозку. І вона дає нам можливість подивитись, а що саме володіє нашою свідомістю. Ну, так. Це може бути така картинка. Ну, люди бувають різні. От. І потім вся ця інформація структурується. Можемо передивитись всі свої останні нейрони. Можемо подивитись також нейропрофіль. Це, власне, схоже чимось на облако тегів, яке показує нам, які нейрони нас найбільше турбують. Тобто, ну, от, наприклад, мене останнім часом турбує Android, Apple і різні такі гаджети. Тому що дійсно це мейнстрім. Так, далі. І цей нейропрофіль може бути достатньо великим. О, це також дозволяє потім по цьому нейропрофілю знаходити собі подібних людей у Liberal.
Причому це співпадання може бути дуже широким. І, зазвичай, людина такі довольні, як це мишеня. Отже, з одного боку, Ліврава дозволяє нам створити такий собі нейропрофіль. А з іншого боку, воно дозволяє нам знаходити людей, подібних до нас. От. Тобто, з одного боку, ми систематизуємо знання, а з іншого боку, ми знаходимо собі подібних. В цьому і полягає вся соціалізація. Ну, наприклад, на рівні звичайної сім'ї. Ну, наприклад, от через сімейні фотографії. Дуже часто в сім'ї зберігаються архіви фотографій, де ми можемо подивитись, якими були наші дідусі, прадідусі, прабабусі. От, і таким чином це може робити мама і передавати вже потім своїм дітям. Також це може бути на рівні професійної діяльності. Тобто люди працюють обмінюються саме тією інформацією, яка стосується їх спеціалізації. Це може бути, ну, наприклад, в області програмування, там, Java чи PHP, в залежності від того, чим вони користуються. І таким чином також можуть обмінюватися цими нейронами. Яким чином, до речі? Ну, от, наприклад, у нас є профіль Java. Тим паче, що у кожної людини є свій профіль. І цими профілями можна обмінюватися. От я щось побачив у свого друга, щось таке нове, корисне, і я собі можу також собі його додати, якщо це знаходиться в публічній площині. От, так само можу поділитися із своїм другом тією інформацією, яка в мене є. Ну, як я вже казав, що, в принципі, цей зв'язок може бути і навіть через покоління, якщо дідусь хоче залишити своєму онуку якусь цікаву інформацію зі своєї біографії, ну, наприклад, як він побував у Берліні, от, і це також може бути цікавим. Коли поки ще онук маленький, він може цього не зрозуміти, але потім, через час, він такий, прикольно, мій дідусь такий крутий був. Власне, яким чином це робиться? Ну, в принципі, як в інших соціальних мережах, це така спільна риса із іншими соціальними мережами, є перелік контактів. От я можу вибрати тих людей, яким це, можливо, буде цікаво, і надіслати їм нейрон. Але це не єдиний спосіб обміну нейронами, тому що, в принципі, коли людина додає якийсь свій нейрон до іншого, то інші люди можуть отримати про це повідомлення. І таким чином відбувається обмін нейронами. Так виглядає певний інбокс. От. Ну, можливо, він ще не досконалий, але ми бачимо, хто нам надіслав нейрон і про що йде мова. Це можуть бути якісь фотографії, може бути текст, лінки. Ну, в принципі, про це я вже казав. Далі. З одного боку, ми можемо збирати знання, систематизувати знання, обмінюватися знаннями. І тепер третій рівень – це просувати певні якісь свої ідеї та поширювати нейрони по Ліваві, по всьому світу, тому що інтернет меж немає. Ну, наприклад, от Барт Сімпсон замислив щось таке цікаве, от, і його турбує якісь проблеми на межі всієї землі. Він хотів би, по-перше, донести якусь інформацію про якусь проблему, а з іншого боку, знайти тих людей, які у всьому світу, по всьому світу розкидані і цікавляться теж тією самою проблемою. Ну, це може бути, ну, Барт Сімпсон нещодавно бував в Києві, от, він побачив ці цікаві місця і хоче от поділитися своїми інформацією, своїми фотокартками, які він зробив, зі своїми друзями, знайти тих, хто теж бував у Києві, і таким чином знайти щось спільне. От. Або от, ще зовсім маленька, от, але теж замислила щось от, зі своїм масштабом мислення. Ну, наприклад, її турбують якісь там екологічні проблеми, от, тому що вона ще маленька, але хоче жити у світі з чистою водою, з чистим повітрям і з чистою їжею. Власне, тільки ваш масштаб мислення обмежує вашу фантазію, правильно? От.
І також це можуть бути звичайні побутові проблеми або ті речі, які турбують нас щодня. Наприклад, ми хочемо купити нову хлібопічку, і знайшли її в інтернеті, і дружина може це надіслати чоловіку, як такий натяк на про те, що може ми придбаємо якусь нову хлібопічку. Це також може бути якісь повчальні моменти. Син цікавиться екстремальними видами спорту, а батько думає, може йому якось там до навчання привчити, там, квантову фізику, наприклад, показати. Це можна також зробити таким чином. Або, наприклад, мама думає, що дочкам теж потрібно якось вдосконалювати свої навички і, наприклад, скинути там рецепт якогось дуже смачного тортику. Знов-таки, дідусь хоче нагадати своєму онуку про те, як він колись там воював. Пам'ятаємо, що цей вплив хочеться робити позитивним і з посмішкою. Ця історія вже добігає кінця. І я, можливо, повернусь ще трошечки назад. Хочу сказати, що це лише початок. Це лише початок великої такої історії. Тому що нейрони, по суті, це як антени. Ми лише даємо знати, що я підняв антену, давайте спілкуватись на певну тему. Нейрони – це таке місце в інтернеті, яке дозволяє з одного боку знайти певну інформацію, систематизувати її і ділитися з іншим. Причому ця інформація вона не дублюється. Тобто вона постійно в одному місці зберігається і нікуди не дівається. Це те, що дуже суттєво, принципово змінює підход до інформації. Тому що в інтернеті, наприклад, ми шукаємо в Гуглі якусь інформацію. Ввели і отримали кілька мільйонів результатів. Тільки на те, щоб передивитись хоча б частину, ми можемо витрачати години. В Лівералі все, що додається, воно має своє певне місце. Тобто, коли ми вже знайшли певну інформацію і додали в Ліверал, то ми 100% знаємо, що наступного разу, коли ми сюди зайдемо, ми знайдемо її на тому ж самому місці. Друге. Деякі люди порівнюють Лівералу з Вікіпедією. Вікіпедія – це таке акумульоване знання людства, але при тому в цьому великому клубочку ми не можемо знайти саме нашого вкладу. В Лівералі кожен нейрон має своїх власників. З одного боку воно об'єднується, а з іншого боку кожен нейрон він прив'язаний до конкретної людини. І таким чином ми можемо як сумувати всю сукупність знань, так і побачити вклад кожної. Третє. Також порівнюють Ліверала з соціальними мережами. Ліверала – це вона також має елементи соціальних мереж. Але соціальні мережі зорієнтовані тільки на пошук по людях і все, що стосується про людей. В Лівералі цей елемент є, але він існує лише для того, щоб дати можливість людям по цікавій її темі знайти інших. І потім можна продовжувати це спілкування в будь-якій соціальній мережі. В даному випадку кожен нейрон можна поширити через будь-яку соціальну мережу і таким чином знов-таки обмінюватися інформацією, знаннями, контактами. В принципі, тільки від вашої фантазії залежить, яким чином ви будете це використовувати. І на сам кінець. Ліверала ще на самому початку. І ця презентація, я довго думав, для кого вона. Вона, перш за все, для тих людей, які шукають альтернативу. Тому що той інтернет, який на сьогодні є,
Він же має свої певні правила, він же має свої певні звички. Ліберала – це трошки інший підхід до роботи з інтернетом. Вона не замикає в собі все, тому що будь-яка інформація, яка є в лібералі, вона може міститись на різних серверах. Тобто не обов'язково зберігати все в лібералі. Ви можете зберігати цю інформацію будь-де, тому що можливість ліберали – це ваш персональний Google, який постійно в кармані. Ви самі індексуєте інтернет і створюєте свій власний всесвіт. І цей всесвіт ви можете поділитися з іншими людьми, з друзями, зі знайомими. От. І саме таким чином в цьому великому всесвіті, який ми бачили на першому слайді, ми з одного боку є оцими зірочками, але з іншого боку, ми є частиною оцього великого. І так само побудовано ліберал. Це картина, яка має повний вигляд, але ми в цій картині відіграємо дуже важливу роль. Власне, я вам раджу спробувати, але, на жаль, саме зараз ви не зможете зареєструватися. Проте можете залишити свій емейл для того, щоб ми вам відправили запрошення, як тільки буде така можливість. Так що заходьте, і все буде ліберально. Дякую.